Завтра йому виповнилося 33 роки. Андрій Юркевич з позивним «Грізлі» загинув торік 5 вересня у зоні проведення антитерористичної операції. Герой Айдарівець був активним учасником подій на Майдані. Свої переживання та відчуття про Революцію Гідності описав у книжці «Моя революція». Книжку перевидали і сьогодні її представила вдова Андрія Юркевича Христина. Про те, що чоловік працює над книжкою, не знав ніхто, згадує Христина Юркевич. Зазвичай писав вночі. Книжка написана за місяць і завершена 30 травня 2014 року. А вже 16 червня Андрій пішов добровольцем на Схід. Він пожертвував всіма своїми благами, як матеріальними, так і нематеріальними, заради нашого майбутнього, заради збереження наших кордонів. Він не міг змиритися з тим, що вбивають людей, він не міг змиритися з тим, що ворог зайшов в нашу країну. Він завжди порівнював це як з квартирою, який до нас би зайшов просто людина і сказала, що от я буду жити тепер тут з вами. Це друге видання книжки. Перше було у листопаді минулого року. Спогади Андрія Юркевича доповнені відчуттями дружини і віршем присвятою від матері. Ця книжка повністю так, як він її бачив, він зробив її в текстовому вордівському варіанті, складеннями фотографій, повністю нічого ми не змінювали. Тираж у 2,5 тисячі примірників має розійтися по всіх книгарнях обласного центру, бібліотеках, школах. Також планують передати книжку на Схід. Вона повинна бути в кожній родині, щоб кожна родина її перечитала, відчула тих людей, які там були, відчула тих людей, які там є. Ну і хочу закінчити останніми такими своїми словами, щоб люди наші не були байдужі, щоб ми то пам'ятали. Наступною книжкою, яку планував написати Андрій Юркевич, мала бути «Моя війна». Але Бог забирає кращих.